Олігархам із Центральної Азії стає незручно у європейському союзі. Раніше вони могли розміщати там свої капітали, а в разі потреби отримувати політичний притулок. Але як повідомляє Deutsche Welle, 2012 рік приніс неприємні сюрпризи. У низці європейських країн проти деяких олігархів порушили кримінальні справи. Подробиці зараз розпитаємо у нашого колеги у Бонні Захара Бутирського. Захара вітаю. Ви виходите з нами на зв'язок. Хто перебуває в списку цих олігархів? Ну і власне за що почали ці розслідування? Прошу. Ці прізвища доволі відомі. Гульнара Карімова, це старша донька президента Узбекистану, яку дуже хочуть допитати зараз слідчі одразу в двох країн Швеції та Швейцарії, в справі щодо дачі хабаря співробітниками відомого скандинавського концерну Телія Сонера. Цей концерн отримав ліцензію на роботу в Узбекистані. Рахунки, пов'язані начебто з гульнарою Карімовою, нині арештовані у європейських країнах. До речі, поштовхом стало розслідування шведських журналістів. Максима Бакієва, сина колишнього президента Киргизії, який мешкає в Лондоні, підозрюють в шахрайстві з цінними паперами. Федеральне бюро розслідувань добувається екстрадиції цього олігарха до США. Одному азійському олігарху лондонський суд навіть вже виніс вирок. Два роки ув'язнення, але знайти його і посадити не зміг. Він втік. Це опозиційний банкір з Казахстану Мухтар Аблязов. Його процесом нещодавно зацікавились і німецькі депутати. В самій же Німеччині триває розслідування щодо участі в економічних злочинах ще однієї колись дуже впливової людини в Казахстані Рихата Алієва, колишнього зятя президента Назарбаєва. Аліїв зараз мешкає в Німеччині. В Казахстані його заочно засудили до 20 років тюрми і добувається. Видачі казацькій феміді в 2007 році він потрапив в опалу, був зміщений з усіх посад і став на сторону опозиції до Назарбаєва. Ну але це окрема історія Олексію, Чи означає це, що в Євросоюзі тепер дуже серйозно взялися за олігархів в середньої Азії. І власне, чим це опальним олігархам загрожує? Найцікавіше для мене те, що азійські багатії, виявляється, прилаштовують свої капітали не десь в Шанхаї, а саме в Євросоюзі. І що зараз, бодай декому з них стає тут не зовсім затишно. Ну, Наприклад, Гульна... гульнара Карімова це відома в своїй країні світська ловиця, бізнес-леді, але виїхати в Європу вона тепер не може, боячись арешту. Скільки ще таких процесів і розслідувань, наскільки вони скоординовані між країнами ЄС, можна лише здогадуватися. Більшість фактів дойче веле повідомляли джерела, які не бажали бути названими. Коли Бундестаг направив уряду Німеччини запит щодо Аблязова та Алієва, то і німецьким депутатам повідомили, що інформація по цій справі конфіденційна, не підлягає оприлюдненню. Адже це може нашкодити роботі компетентних органів. Її можуть надати лише особам зі спецдопуском. Однак в мене складається враження, що європейські спецслужби в 2012 році якось особливо ретельно взялися за центральноазійських олігархів. Дякую, Захара, за роботу. Глядачам нагадаю, це був кореспондент Deutsche Welle Захар Бутирський про підвищений інтерес європейських правоохоронців до олігархів із Центральної Азії.